Привіт, мене звати Данило Мокрик, і я хочу сказати декілька слів про вчорашній суд над ексберкутівцями. Те, що ми вчора бачили, це знищення Генеральної прокуратури особисто руками Генерального прокурора Руслана Рябошапки. Він вчора видав два документи, які є абсолютно і очевидно незаконними. Перший це постанова про зміну групи прокурорів, видана прямо під час судового розгляду. Міняється група прокурорів, яка Вимагала засудження обвинувачених беркутівців на групу прокурорів, яка абсолютно готова була виконувати вказівки керівництва і не протестувати, або більше навіть заохочувати звільнення їх з під варти. В законі є лише декілька підстав для того, щоб в принципі змінювати групу прокурорів. Це там хвороба прокурора, смерть, звільнення, неефективна робота. Але тоді треба доводити цю. Неефективну роботу натомість, що було написано в постанові Руслана Рябошапки? Групу прокурорів міняють задля швидкого і неупередженого судового розгляду. В законі такого немає і близько, тобто це явне ігнорування і навіть явна зневага до закону. Другий документ, який власне підтверджує, що ці прокурори були повністю залежними і відправлені в суд вони були для того, щоб звільнити ексберкутівців, це лист, який ця нова група прокурорів представила суду в листі, підписаному тим же генеральним прокурором Русланом Рябошапкою. Написано, що треба змінити запобіжний захід ексберкутівцям з тримання під вартою на особисте зобов'язання, тому що вони включені у списки на обмін. Тобто в цьому листі йдеться про те, що потрібно змінити запобіжний захід для того, щоб обвинувачення, які чекають вироку, просто втекли від правосуддя. Зрештою, колегія суддів, яка, очевидно, теж була заряджена приймати рішення політичне, якого хотіло керівництво держави, все одно спитала в прокурора: так почекайте, виходить, що ви заохочуєте уникнення від правосуддя. І старшої групи прокурорів, пан Куций, потупивши очки, значить, сказав, що ну, ми сподіваємося, що їх все-таки не обміняють. Ну, тобто, ви розумієте, що відбувається. Генеральний прокурор дає політичну вказівку своїм підлеглим, які повинні бути процесуально незалежними, і вони цю вказівку виконують. Я, чесно кажучи, навіть не зовсім розумію, а для чого тоді оця вся пафосна атестація і очищення Генеральної прокуратури, якщо в нас все одно в ній залишаються прокурори, які готові ось так. от... Просто виконувати вказівку, як сказали, так і робимо. Але ось те, що ми побачили, це і є е, справжнє обличчя реформ Генеральної прокуратури імені там, Рябошапки, Чумака і так далі. Ми бачимо, що Генеральна прокуратура просто готова абсолютно ігнорувати закон, якщо керівництво держави прийняло рішення, яке вони вважають правильним. І ви сьогодні, наприклад, можете. Бути повністю на стороні цього обміну, підтримувати, що так треба поміняти злочинців, перкутівців на е, українських полонених. Але це сьогодні, а таке ставлення до закону, воно в них не зміниться. Завтра вони приймуть якесь інше політичне рішення, заради якого точно так само будуть ігнорувати закон, і воно вам вже може не сподобається. Але повірте, такі штуки вони одноразовими не бувають. Це означає, що вчора на обмін. Відправили не лише там ексберкутівців, а відправили і українську систему правосуддя, і український закон і законність, український суд і українську прокуратуру, тобто все те, що є невід'ємною частиною української незалежності і українського суверенітету. Про це вчора на суді сказав е, прямим текстом один із потерпілих, один із родичів е, вбитих, розстріляних на майдані. І це приводить мене до другої штуки, про яку я хочу сказати. Я бачив, що в інтернеті вже роз. Зганяють такий темник, та в якому е, написано, що прихильники Володимира Зеленського і прихильники обміну повинні писати. Зокрема, там написано, що мовляв, з якої радості там журналісти і фейсбучні експерти беруть на себе сміливість виступати від імені е, родичів загиблих на майдані. Так, от моя рекомендація авторам темника і, і людям, які це все перепощують. вчора на суді. І ви можете це подивитися. Виступали родичі, виступали батьки, виступали діти, виступали брати і сестри людей, вбитих на Майдані. Вони виступали і безпосередньо в залі суду, і по відеозв'язку з різних областей України. І всі вони в один голос говорили одне і те саме. Нас позбавляють права на правосуддя. В нас виривають кусок життя, який пов'язує нас з нашими вбитими рідними, і міняють його на життя, які держава зважила для себе важливішим. І ось що ніхто з ними про це. Не поговорив. Вони приходили в п'ятницю ввечері до Офісу Генерального прокурора. До них не вийшов Рябошапка, з ними не поспілкувався Чумак, який там вчора написав вже пафосний пост про те, що доводиться приймати непопулярні рішення. З ними не зустрівся президент Зеленський. Їм ніхто не сказав: Знаєте, люди, треба просто поступитися правосуддям у ваших справах для того, щоб звільнити людей. Ні. Ніхто не зважив, що. Це потрібно зробити, ніхто не зважив на гідність цих людей. Вони просто вчора багато годин, цілий день боролися за правосуддя у справі, яка і так була політично вирішеною. Брали участь з усіх сил, з останніх сил, брали участь у цьому фарсі правосуддя. І вам може здаватися, що я тут поетизую і драматизую, то я вам рекомендую: просто подивіться судове засідання, і самі побачите, що я. Вибираю ще дуже такі нейтральні слова. Тому е, в результаті я хочу сказати, що ми поміняли навіть не лише українську систему правосуддя і українську законність, а ми також віддали на обмін гідність цих людей. Тому е, думайте, наскільки цей обмін рівноцінний.